Ось цей реанімобіль, обладнаний усім необхідним для надання першої невідкладної допомоги, попрямує на передову. У саме пекло, під Херсон. Працюю за допомогою батальйону «Крим». І є така спілка ветеранів АТО «Кримгазі». Долучилися до цього ще люди. Є така в нас імені Джапар, яка нам дуже допомогла. Це перший заступник міністра іноземних справ України. І плюс небайдужі люди, які все-таки допомогли нам придбати такий транспортний засіб для наших захисників. Відповідно, машина десь там надалі, я так знаю, перемалюється, буде в зеленому кольорі вона. І поїде далі. Поїдуть разом двома автівками і не порожні. До самого верху обидва мікроавтобуси завантажили медикаментами, необхідними на фронті. Це справа рук уже наших закарпатських волонтерів. Це один із ангарів, в якому ми працюємо кожного дня, отримуємо гуманітарну допомогу з-за кордону, пересортовуємо і розподіляємо по локаціям, по місцям вимоги. Тому подібне це в першу чергу військовим і мирному населенню, біженцям. І стараємося захопити весь кордон по східній території, максимально починаючи від Харкова до Дніпра. Для військових – добровольчому батальйону «Крим». А ви її чим завантажите? Завантажуємо на прохання медициною, вітамінними напоями, продуктами харчування, консервами. Громадська організація «Волонтери Закарпаття» з 2014 року на варті допомоги. Із перших днів повномасштабного вторгнення активно підтримують захисників, важкохворих, нужденних, а зараз ще й внутрішніх переселенців. Крім цього складу, поряд є ще інший склад – ангар, де завозять побутову техніку, яку ми роздаємо внутрішньо переміщеним особам. Також у нас є медичний склад, ангар – це в Едельвейсі, куди завозимо звідси, вже безпосередньо сортуємо, передаємо в Едельвейс, а вже з Едельвейса вже розходиться по іншим напрямках, по гарячим точках, госпіталів, лікарень, по військових частинах для військових медиків, також для лікарень, де знаходяться поранені, внутрішньо переміщені особи. Аби закрити усі потреби та злагоджено співпрацювати з осередками громадської організації, у різних куточках Закарпаття функціонує координаційний центр. Тут збирають усю інформацію, передають керівникам на місцях для забезпечення необхідним гарячих точок внутрішньопереміщених осіб, військових та всіх потребуючих допомоги під час воєнних дій.